Телеканал КРТ представляє. У найближчі 48 годин очікуємо прибуття в Україну з Китаю. 10 мільйонів високоточних лабораторних тестів, які будуть розподілені по всіх куточках України. 10 апаратів штучної вентиляції легень. Мільйон масок, які надійдуть в українські аптеки. 100 тисяч масок підвищеного захисту для лікарів і працівників поліції. 400 тисяч експрес-тестів та 10 тисяч літрів дезінфікуючої ріднини. Ми зробимо все, щоб забезпечити засобами індивідуального захисту, експрес-тестами, дезінфікаторами кожного громадянина України. Китай поділився з Україною досвідом профілактики епідемії COVID-19. Сьогодні посольство Китайської Народної Республіки в Україні провели відеоселекторну нараду старших посадових осіб Міністерства охорони здоров'я Китаю, євроазійських країн. Фахівці китайського МОЗу розповіли українським колегам про особливості застосованих у КНР інспекційних та карантинних заходів для громадян, транспортування товарів під час пандемії та методику лікування хворих на коронавірус. В ексклюзивному коментарі нашому кореспонденту Артуру Журбенко радник-посланник посольства КНР в Україні У Лянь Вень розповів, що допомогли Китаю взяти епідемію під контроль. Що саме допомогло? Там вже другу добу, увага, жодного нового випадку зараження. Перше – це железна дисципліна населення, содействие, как бы, со своей стороны каждого населения к правительству. Потому что они знают, что правительство это приходится так делать ради своего народа, ради каждого. И, конечно, и для здоровья всего мира, чтобы эпицентр все-таки был там, заблокировать именно там. Не людей заблокировать, а это вирус заблокировать там, чтобы не заразилось. Вот из-за этого, вот, если, честно говоря, такое выявление самоотверженности, ответственности китайского народа перед международным сообществом. Сейчас практика уже показывает, что именно так это правильный путь. Это надежный и эффективный путь. Сейчас, честно говоря, ситуация в Украине немножко сложновата, и мы готовы оказать свою посильную помощь для победы этой борьбы. І тут я хотів би буквально у вас по півтора хвилини, зважаючи на власне аналогії з Китаєм, який дійсно показував ролики, крутив цілодобово про те, як йдуть поряд з тими всіма такими опилювачами, з тими з незараження, потім йдуть рядом, машину перегородили, якщо хто не встиг відбігти, тебе теж обрискували тою антисептичною тою сумішю. Чи реально це в наших умовах, і чи влада не хоче скористатися, на вашу думку, оцим якраз ситуацією з тими? Надзвичайний стан, надзвичайна ситуація, щоб просто ще більше прикрутити демократію у нашій слабкій, поки що я вважаю, слабкій на демократію країну, на традиції демократії країну. До речі, дуже цікаве у вас інтерв'ю, я вас цим вітаю. Китай, ну, як і іерогліфи китайці, для когось це криза, а для кого це можливість. Тобто Китай, вони демонструють цьому миру, ну, до речі, це друга економіка у світі, вони демонструють таку злагоджену позицію. І це можливо було тільки в Китаї. Люди дуже відповідально ставились для цих викликів. І тільки така економіка, як Китай, вона могла вже цей вірус припинити, розповсюдження по всьому світу. Я вже знаю, що в них є виздоровлення, і вони навіть вже не мають хворих на коронавірус. Тоді коротенько ваш прогноз. Чи спрацювали би китайські методи в Україні? Таке діалектичне питання. Будьте відвертими. Ні. Дякую. Ваша підтримка. Ну, я вже говорив, ми з вами про це говорили, що Україна не Китай. Тобто при всім позитивному, в тому числі моєму ставленні до Китаю, але, ну, по суті, я думаю, що сліпо копіювати його методи не потрібно. Більш того, навіть в самій Азії є різні методи. Наприклад, я подивився на Японію, вона не вводила жорстких заходів, але зараз вони вже розглядають ідею про те, що вперше Олімпійські ігри будуть. Вони про це говорять. По-друге, вони навіть вже міністерство, я сьогодні читав повідомлення в японських інформаційних агентств, що міністерство освіти у них розглядає ідею про відкриття навіть шкіл.
Тобто вони закрили на певний час школи, тепер знову ж розглядають щодо відкриття. Тому що нових випадків, тобто вони змогли це зупинити. Тому є різні способи. Але от в контексті Китаю, що дуже важливо там можемо взяти, помітьте, коли вони вводили різні заходи обмежені, вони водночас забезпечували людей. Ніхто не був кинутий. Тобто ми ввели заборонний захід і кинули людей, виживайте далі, ви маєте 100% виконати, а як це ваші проблеми? Ні. Це вони підвозили маски, підвозили їжу, вони підвозили, ну от все потрібне, все підвозили. Да? Тобто не мож, розумієте, не слід плутати самі заборонні заходи з додатковими умовами їх виконання. Це має бути в комплексі. Якщо у нас сподіваються, що ми скопіюємо всі різні обмежувальні заходи, там самоізоляцію, комендантську годину, мовно кажучи, і так далі. І це у нас працює, але у нас немає створених умов під це. То ні, не спрацює. Абсолютно. Наприклад, Сполучені Штати Америки, капіталістична країна, Дональд Трамп, Трампова тисячі, так, як це вже почали називати, кожному американцю найближчі два тижні, зараз Конгрес розглядає, тисячі доларів, по $1000, а дитині 500 кожному.